"Народний фронт" послідовно відстоює закріплення в Конституції курсу на членство в ЄС та НАТО. Це один з пріоритетів "Народного фронту" і реалізація волі українського народу. Більшість українців підтримують вступ в НАТО за інтеграцію в Європейський Союз. За це вийшла Україна на Майдан, на Революцію Гідності. Сьогодні навіть не може бути сумнівів, голосувати ні чи за цей законопроект. Рух до НАТО у нас стартував ще у 2008 році, коли Арсеній Яценюк, як спікер парламенту, підписав звернення до НАТО про план дій щодо членства разом з президентом і прем'єром. Але тоді регіонали заблокували парламент і на 10 років зупинили розвиток країни до цивілізованого світу. Сьогодні, через 10 років, ми повинні дати зелене світло плану дій щодо членства в НАТО. Сьогодні ми повинні закріпити в Конституції незворотність євроатлантичного курсу України. У нас в парламенті після виборів 2014 року, після перемоги Революції Гідності, було створено проєвропейську, проукраїнську більшість. Ми не маємо права згаяти цей історичний шанс. Ми маємо проголосувати за незворотність виборів українців. Це членство в НАТО та ЄС. Крок за кроком ми йдемо до нашої мети. Внести зміни до Конституції – це обов'язок сьогоднішнього скликання парламенту. Фракція «Народний фронт» голосуватиме за зміни до Конституції і закликаємо усіх колег проголосувати за це історичне рішення. Наступним кроком ми повинні підтримати постанову, якою Верховна Рада звертається до країн-членів НАТО щодо надання нам плану дій щодо членства в НАТО. Знову є скептично налаштовані, нібито нам там не чекають, нас там ніхто не відкриє двері. Так було, коли ми говорили, що коли ми запроваджували безвіз в Україні. Ніхто не вірив. Але урядом Арсенія Яценюка було розроблено покроковий план. Ми з вами прийняли понад 144 закони і підзаконних актів, яким ми врешті-решт зробили безвіз. Я переконаний, так буде і стосовно виконання плану дій щодо членства в НАТО.